Є різні семінаристи, які мають різні таланти. Тому є так, що... Реколекції для міністрантів відбулися у Львівській духовній семінарії. Понад 70 юнаків із різних куточків Львівської архідіацезії впродовж 3 днів переживали духовні вправи, разом молилися і шукали відповіді на питання, які ставить життю сьогодення. Темою цих зустрічей було гасло «Вчинки милосердя, інструменти проти зла». Участь у реколекціях допомагає глибше розуміти своє місце в житті і вчить розкривати своє призначення, також в контексті війни, де кожен може бути корисним для перемоги нашої країни. Сьогодні на завершення цих реколекцій, які переживаєте тут, в серці нашої архідіецезії, бо семінарія є серцем нашої архідіецезії, звідси йде життя, яке розповсюджується по всій нашій архідіецезії, але також і торкається інших дієцезій. І слово, яке Бог нам дає на цей день, на завершення цих реколекцій, дуже міцне. Читаємо в Євангелії від Йоанна, що двоє учнів Йоанна, коли побачили Ісуса, почули свідоцтво Йоанна, що ось Агнець Божий, відразу пішли слідом за Ісусом. Це важливе, мої кохані, щоб зрозуміти, що людина, кожна без винятку, в своєму житті потребує авторитету. Авторитет, який сьогодні так міцно нищиться в світі. Сьогодні всі хочуть знищити авторитет церкви, авторитет папи римського, авторитет єпископа, священника, авторитет батька, авторитет матері. Сьогодні все робиться для того, щоб медіа мали вплив, щоб можна було особливо молоддю маніпулювати, щоб можна було будь-яку інформацію їм просто так подавати, щоб все можна було через цю молодь прийняти. Реколекційні зустрічі – це нагода пізнати глибше себе і для учасників, і для наставників. Реколекції завершилися святою месою під проводом єпископа-помічника Львівської архідіецезії Едварда Кави, який закликав міністрантів не боятися глибини життя. Загалом у реколекціях взяли участь 75 юнаків віком від 14 років, які служать біля вівтарів при парафіях Львівської архідіецезії. Нас зібрали не тільки з Львівської області, а можна сказати, з цілої майже України. Це були реколекції на тему «Вчинки милосердя». І, відповідно, ми провели їх в такому духовному збагаченні. Були дуже хороші роздуми від отця Романа, від отця Андрія. І ми щиро їм за це завдячуємо, за їхню працю та за їхню велику працю духовну таку для нас, що не забувають за нас міністрантів. Ми щорічно взимку організовуємо такі трьохденні реколекції для міністрантів, які прислуговують в парафіях біля вівтаря. І ці реколекції ми організовуємо з метою, щоб допомогти цим хлопцям розпізнати своє покликання в житті. Не обов'язково всі вони мусять 100% бути священниками, але впевнений в тому, що якщо Бог так запланував їхнє життя, що вони знаходяться ближче до вівтаря. Було дуже багато різних цитат, але одна дуже гарна, яку сказав Станіслав Костка, що краще вмерти, ніж згрішити. Цього року припала мені така нагода і можливість вести в такий духовний спосіб наших міністрантів з архідіецезії Львівської. І це несамовита пригода, тому що це вже хлопці старші від 14 до гори. Тобто це хлопці, з якими можна вже працювати, вони слухають. І темою цьогорічних реколекцій були «Вчинки милосердя, зброю проти зла». Переживаючи контекст, який є в нашій державі, війна, трагедія, яка є, ми пробуємо в тих вчинках милосердя побачити щось, що і зброю, яка не несе крові і не несе біля, а несе любов і милосердя Боже. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу.
ми